У Луцьку просто неба помер чоловік. Це сталося поблизу 14-ї гімназії, що на вулиці Черняховського, по обіді 10 січня. Інформацію підтвердили і у Нацполіції області. Відомо, що чоловік не місцевий. На місці події працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Попередньо відомо, що чоловікові стало зле і він помер. Його особу встановлено, це житель Рівненської області, 1975 року народження. Наразі можемо сказати, що слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло скерують для проведення судово-медичної експертизи. Відомості належним чином задокументують.